Шахтарі Донбасу долучились до всеукраїнського протесту профспілкового руху проти змін до трудового законодавства. Як повідомив телефоном голова НПГУ Михайло Волинець, вже відбулась зустріч представників ініціативної групи із двома заступницями Офісу президента, одна з яких, Юлія Ковалів, відповідальна за реформи та енергетику. Складно йшли перемовини, тому що вони відхилялися від вимог абсолютно. І коли прийшлось направити їх конкретно по вимогам, то вони намагалися їх відфутболити і пояснити, що все добре, що заборгованості по заробітній платі гірникам державних шахт немає. Відносно Добропільських шахт нібито нема простою з 1 квітня, що це питання і проблеми власника. Прийшлось нагадувати, що це такі самі українці, які сплачують податки від своєї зарплати, підприємство сплачує податки. Лише після цього вони погодились на те, що необхідно, що зустріч має відбутися на рівні прем'єр-міністра за участю всіх гравців енергетичного ринку. Я запропонував, щоб питання конкретно по кожному пункту вимог записувались в протокол з конкретними рішеннями, термінами виконання і хто відповідальний. Як зазначив Михайло Волинець, наразі вже виділено 324 мільйони гривень на часткове погашення заборгованості заробітної плати шахтарям. І гроші почали надходити на карткові рахунки гірників. Наразі в Києві знаходиться близько 400 гірників з різних частин України, але за потреби до них долучаться члени їх сімей та інші шахтарі. Серед вимог вугільників – погашення заборгованості, звільнення від виконання обов'язків голови профільного комітету Верховної Ради Андрія Геруса, заборона імпорту електроенергії та вугілля із країни-агресора, а також виведення шахт із простою та забезпечення їх стабільної роботи.